Друзі, ну а ми повертаємося до нашої бадьорої ранкової студії. Зараз будемо говорити з Василем Воскобойником. Доброго ранку, доброго Президент доброго. Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Ну, в принципі, ні для кого не секрет: пандемія, так і як саме пандемія вплинула на імміграцію і на можливість українців влаштовуватися на роботі за кордоном. Країною номер один для масового працевлаштування українців зараз є Польща, і на прикладі mm -hmm. саме цієї країни я і поясню, що відбулося, і що mm -hmm. відбувається. Якщо порівнювати кількість перетинів кордону між Україною та Польщею, 2019 рік і 2020 рік, mm -hmm. скорочення. Цієї чисельності відбулося на 64%. Ого. тобто замість 11 мільйонів, як поїхала, перетнула кордон у 2019 mm -hmm. році, в 2020 році перетнуло перетнула кордон лише 3,8 мільйона осіб. Mm -hmm. Якщо порівнювати перший квартал до пандемійний 2020 року, mm -hmm. і перший квартал 2021 року, скорочення відбулося на 57%. Mm -hmm. Тобто, в дійсності mm -hmm. коронавірусні обмеження наклали дуже жорсткий відбиток, взагалі на Пересування людей за кордон, але саме цікаве, що відбулося у 2020 році, загальна кількість виданих запрошень для українців на роботу знову ж таки у Польщі не на більше відрізняється від кількості запрошень, виданих у 2018-2019 році. 1 мільйон 800 тисяч українців отримали можливість працювати в цій країні, і це свідчить про те, що не зважаючи на коронавірусні обмеження, українці все так само їдуть працювати за кордон. Так хочеться також запитати: були прецеденти, коли в Україні українці пропонували українцям поїхати до Польщі, але там якось чи з документами щось не те, і українці опинялися, як то кажуть. Ось так в Польщі. Які є ризики працевлаштування? Ви дуже гарну тему підняли. Це потрібно називати речі своїми іменами. Це звичайне шахрайство. Так дуже багато в Україні компаній, які просто обіцяють українцям працю за кордоном. Збирають кошти і просто зникають, або пропонують вакансії, яких не існує, mm -hmm. або ще гірший варіант: пропонують українцям працевлаштуватися в таких країнах, наприклад, як Норвегія, Німеччина, де mm -hmm. зазвичай 99% українців працювати не можуть, бо в цих країнах потребують в першу чергу фахівців, як то кажуть, з великої літери, які знають місцеву мову, які можуть це довести, які можуть підтвердити свій фах. Але українці хочуть заробляти кошти, і на жаль, вони потрапляють на гачок таких шахраїв. На що треба звертати увагу, щоб не натрапити дійсно на шахрая? З одного боку, в Україні існує відповідна ліцензія для посередників, які mm -hmm. працевлаштовують українців за кордон. А з іншого боку, ця ліцензія не більше ніж звичайна бюрократична припона, яка заважає відповідальному бізнесу і жодним чином не стримує шахраїв. Як один з прикладів, я вже казав у 2020 році: Польща видала майже 1 мільйон 800 тисяч запрошень для українців на роботу. А через компанії ліцензовані в Польщі було працевлаштовано лише 15 тисяч 300 людей. Тобто ринок, який контролює держава. Менше 1%. і тому а, головна пропозиція а, для і пересторога для всіх без виключення людей, які шукають роботу за кордоном: не платіть посередникам гроші, угу. бо в усьому світі саме роботодавці сплачують послуги таких посередників, а, які якраз і підшуковують персонал для роботодавців. В, в, в усьому світі пошукачі роботи не платять за пошук роботи тільки Україна на жаль є таким виключенням, і для того аби. Уникнути цієї ситуації зараз у Верховній Раді вже готується до другого читання законопроект про захист трудових мігрантів та боротьбу із шахрайством при працевлаштуванні за кордоном. Я безпосередньо приймав участь в розробці цього законопроекту. Цей законопроект готується до другого читання, і в ньому є головна риса. Це Тотальна заборона посередникам брати гроші з українців uh -huh. за пошук роботи. А якщо вони таки будуть порушувати цей закон, то штрафні санкції від 17 до 85 тисяч гривень. І тому я кажу всім українцям без виключення. Якщо ви хочете поїхати попрацювати за кордоном, будь ласка, це ваш вибір, це ваша доля, ви можете самі це робити. Але саме головне перше, не платіть посередникам гроші за працевлаштування. І другий момент в жодному разі не погоджуйтесь на нелегальне працевлаштування. Бо якщо ви стикнете. З шахраями ви просто втратите свої гроші. А якщо ви будете працювати нелегально, це вже загроза і вашому життю і вашому здоров'ю? А чому так? А, тому що людина, яка знаходиться за кордоном, uh -huh. яка працює неофіційно, юридично її не існує. Uh -huh. І хто буде створювати для цієї людини безпечні умови праці, хто буде дбати про його соціальний захист? І у якості. Наочного прикладу я хочу привести два випадки, які трапилися у 2018 році. Mm -hmm. Перший випадок, дівчина приїхала на роботу до Польщі, вона працювала офіційно. Відпрацювавши два тижні, на жаль, так трапилось. Вона втратила руку, вона залишилася інвалідом. Okay. Але тепер до кінця її днів польський уряд буде виплачувати її пенсію, і вона може спокійно залишитися. І вона залишилася в Польщі. Mm -hmm. і інший більш жахливий випадок, коли українець працював нелегально. Так. Працював на виробництві, яке було пов'язане зі шкодою здоров'ю. Йому uh -huh. стало зле і для того, аби не демонструвати людину, яка працювала нелегально, щоб не викликати швидку допомогу. Uh -huh. Його просто вивезли до лісу і викинули як ганчірку на смітник. А людина померла. Так дійсно Польща дуже жорстко на це зреагувала, бо для них нема різниці, що то поляк працює, що то України це людина в першу чергу. Директорка цього підприємства засуджена до тюремного ув'язнення. Mm -hmm. А представники Польщі, громадянського суспільства, зібрали майже 500 тисяч злотих родині померлого. Але я хочу всім сказати, що не сподівайтесь, якщо з вами щось трапиться, це буде саме таке рішення. Вас можуть дійсно там викинути, і про вас ніхто не Здогадається, де ви взагалі знаходитесь? Не ризикуйте своїм життям, угу. тобто, перш за все, нам потрібно українцям не платити гроші за безпосередньо пошук. Не, українці не повинні угу. перше платити посередникам за працевлаштування за кордоном і навіть за виготовлення угу. документів, бо це все є безкоштовне і це все оплачується роботодавцями, угу. до яких посередники відправляють людей на роботу. А якщо їм не платять роботодавці, то тоді з'являється питання: а куди взагалі вас відправляють? Угу. І тому з Плата чи несплата грошей це перший найбільш реальний показник, чи ви працюєте з шахраєм, чи ви працюєте з нормальною компанією. Це перший момент. Другий момент: в жодному випадку не погоджуватись на нелегальне працевлаштування. І третє, попрацювавши за кордоном, обов'язково повертайтесь в Україну. Ну так, це важливо. Хочеться також от далі продовжити тему офіційного працевлаштування. Чи буває так? От щоб по чесному було з українцями, так що так, що спочатку пропонують там буквально місяць-два попрацювати нелегально. А потім перевести це все в легалізацію. Насправді, штрафна санкція для компаній, які працевлаштовують українців нелегально в Польщі від 3 до 30 тисяч злотих. Ну щоб зрозуміло було, це від 21 тисячі гривень до 210 тисяч mm -hmm. гривень. А, насправді компаніям, які працюють, як то кажуть, в білу, невигідно mm -hmm. в дійсності працевлаштовувати українців нелегально. Але чому українці загалом погоджуються на таку форму працевлаштовування? за влаштування. За оцінкою пана Гройсмана, у нас uh -huh. в Україні нелегально працювало близько 3,5 мільйонів людей. Uh -huh. і якщо люди тут в Україні працюють нелегально, вони не завжди розуміють, чому вони повинні працювати легально за кордоном. Uh -huh. Тим не менш, а у зв'язку з тим, що ця тема постійно піднімається, українці все більше і більше розуміють переваги легального працевлаштування, uh -huh. і загальна кількість платників внесків місцевий фонд соціального страхування в Польщі, збільшилась за останні чотири роки майже в три з половиною рази. Зараз приблизно 600 тисяч українців платять податки в Польщі це протягом року, і це саме велика частка платників податків серед іноземців у Польщі, і українці все більше і більше розуміють, що сплачуючи податки. Наприклад, в Польщі чи в Чехії, вони можуть розраховувати в тому числі і на повернення частково грошей, які були переплачені. Молодь, яка працює офіційно до 26 років, вона отримує більшу ставку, бо вони користуються тими самими пільгами, як і молодь безпосередньо польська. Ті, хто замислюється. Про не просто про трудову міграцію, а про еміграцію. Якщо вони працюють офіційно, вони отримують в тому числі допомогу на своїх дітей майже по 500 злотих кожного місяця і таке інше. Тобто, система оподаткування в Польщі і в цілому європейській спільноті побудована таким чином, що платити податки вигідно. Коли це відбудеться в Україні, я впевнений, що буде те саме і в нас. Коли люди в нас бачать, що сплачуючи податки, потроху змінюються країни, а вони до цього відносяться більш схвально і навпаки. Ну будемо намагатися, все ж таки. Хотілося б запитати, якщо людина, якщо українець працює за кордоном, офіційно все добре, працевлаштований, чи рахується цей стаж? І чи потім можна українцю сподіватися на пенсію в Україні на початку цього року? Розпочався процес підписання договорів про соціальне забезпечення майже з 15 країнами світу, де масово їдуть працювати. Українці вже підписані угоди з Чехією, Польщею, Іспанією. На черзі підписання таких угод з Італією, з Німеччиною. І ці угоди якраз і допомагають тим українцям, які працюють, які сплачують офіційно внески в місцеві пенсійні фонди після досягнення пенсійного віку тут в Україні країні, отримувати за ту частку часу, котрий вони пропрацювали в конкретній країні, той пенсійний фонд буде сплачувати українцю кошти сюди, в Україну. І якщо рахувати, що трудова міграція в Україні на жаль, це довготривалий процес, який не зупи, не зупиниться найближчим часом, то в дійсності завдання держави робити все, аби українці. Мали змогу отримувати свої пенсійні виплати саме від тих країн, де вони працювали, щоб не було навантаження на пенсійний фонд України. Хотілось би запитати про державні, можливо, проекти якісь з приводу од міграції, працевлаштування за кордоном. Чи є в Україні наразі такі? Наскільки вони працюють? Наскільки вони дієві? І є два проекти. Перший проект це стосується працевлаштування українських трудових мігрантів, саме будівельників в Ізраїлі. Але мені здається, що держава повинна менше лізти в подібні проекти, а більше генерувати проекти на кшталт того, що був запущений на початку цього року, коли була виділена сума майже 105 мільйонів гривень на підтримку підприємницької діяльності, саме трудових мігрантів, які повертаються, які можуть отримати приблизно по 150 тисяч гривень на людину, і за ці кошти вже розпочати свою власну справу. Мені здається, що держава повинна робити все, аби. Хай не зупинити повністю, бо це нереально трудову міграцію, а робити все, щоб вона потроху зменшувалася. цей напрям держава повинна особливо серйозно розвивати. А на вашу думку, що Україні потрібно особливо розвивати для того, щоб ця міграція зменшувалася? От що б ви, наприклад, покращили на вашу думку? Я просто згадую слова пана Гєтманса, в лютому місяці цього року сказав, що за темпами сучасного економічного розвитку Україна за середніми заробітними платами зможе наздогнати Польщу за 30-40 років. Uh -huh. а, uh -huh. Тобто, я можу одразу сказати, що за якщо сліду слідувати за цією логікою, то 30-40 років в нас буде трудова міграція, і ми досягнемо рівня Польщі з сьогоднішнього дня. Але Польща ставить більш амбітні. цілі. цілі а вони хочуть до 2030 року досягнути рівня заробітних плат Німеччини. Тобто, uh -huh. це гонитва, яка ну нема сенсу без якісних змін в країні. А що такі якісні зміни в країні? Це не гасла, які говорять політики перед. Uh -huh. Виборами, а це в дійсності те, що відчувають люди своїми кишенями. І якщо не змінювати країну а, на краще, краще поїдуть. Угу. Ну, це факт. Ми вже протягом багатьох років бачимо, як наші спеціалісти виїжджають, і наші спеціалісти, до речі, дуже шановані за кордоном. Ну, це, скажімо так, це загальна думка. Про ми сподіваємося що це так є, але насправді давайте казати відверто: 93 українців, які працюють за кордоном, працюють у сфері звичайної фізичної некваліфікованої праці: сільське господарство, будівництво, догляд за літніми людьми, робота на десь на конвейрах і таке інше. Звісно, ми хочемо, щоб в нас. Були е, талановиті люди, які в дійсності зможуть mm. перевертати світ, але це скоріше виключення. Бо, на жаль, ми бідна країна. Бідна країна не може собі дозволити розвинену систему освіти. Вона не може собі дозволити бурхливий економічний розвиток для того, аби люди могли тут самореалізовуватись. І тому і бізнесу, і політикам, і громадянському суспільству потрібно все ж таки виходити з того, що трудова міграція з України буде тривати. Дуже довгий час. На жаль, на, жаль. на жаль. Дякую вам за таку дійсно цікаву і пізнавальну інформацію. Нагадаємо нашим глядачам, що у нас у гостях був Василь Воскобойник, президент Української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Точно знаю, що цей матеріал, який ви тільки що переглянули, вам сподобався. І щоб побачити ще багато цікавого матеріалу, підписуйтесь на наш ютуб канал Правда Тут Медіа. А щоб завжди першими дізнаватися про те, що нове відео вже є на нашому ютуб каналі, поставте дзвіночок, і він вам буде про це нагадувати щодня. Est marriages